матчі безпосередньо, який ось-ось розпочнеться. Почнемо зі складів команд гостей. Білий Барс, Кирило Кучер захищає сьогодні ворота з перших хвилин. У нього перший номер, Василь Полугородник, номер 20, його бекап сьогодні. Немає Андрія Безхлібного, ну про це трошки пізніше поговоримо. Перша п'ятірка Білого Барсу, Артем Гребенник, 19-й, Богдан Грицюк, 24-й, пара захисників. Трійка нападу, Дмитро Даниленко, номер 7, Сергій Бабінець, номер 15, Роман Благий, в якості капітана, номер 23. Друга п'ятірка Білого Барсу, Владислав Сушков, номер 8, Максим Ядловський, номер 11, пара захисників, трійка нападу, Назар Ружніков, 13, Денис Бородай, 17, Артем Грабовецький, номер 21. Третя п'ятірка Білого Барсу, Сергій Логач, 5, Артем Портной, номер 6, трійка нападу, Владислав Брага, 12, Юрій Качан, номер 16, Сергій Пойманов, номер 27. І ще 4 гравці у заявці Білого Барсу на цей матч. Два захисники. Кирило Будько, номер 4, Назар Собко, номер 28. Два нападники сьогодні ще є у Білого Барсу. Нікіта Лісняков, 9, Олександр Койдо, номер 29. Костянтин Буценко, головний тренер Білого Барсу. Крижані Вовки в такому складі сьогодні. Андрій Стельмах, незмінний перший номер Вовків, захищає ворота. У нього 30 номер. Данило Макаренко сьогодні його бекап. У нього номер 50. Перша п'ятірка крижаних Вовків, Сергій Дорофєв, номер 2, Нікіта Жигалов, номер 24, це пара захисників, трійка нападу, Сергій Сурін, 12, Кайл Хефер, номер 17, і Олександр Панков, номер 74. Друга п'ятірка, Денис Макаров, 28, Владислав Павлов, 73, це два захисники, трійка нападу, Ілля Орлов, 10, Шейн Хефер, номер 16, Андрієн Кудінов, капітан команди, номер 55. Третя п'ятірка, Демід Лучников, 9, Костянтин Карпов, 54, пара захисників, трійка нападу, Давид Цибілєвич, номер 8, Кирило Маланді, номер 13, Борис Андрющенко, номер 71. І ще три гравці в заявці у крижаних Вовків, Артем Невєров, номер 77, і два нападники, Данило Булах, 19, Олексій Черемнов, номер 47. Ігор Архипенко, головний тренер крижаних Вовків. Бачимо, що у Білого Барсу на одного гравця більше в заявці. Подивимося, як будуть розвиватися події сьогоднішнього матчу, який вже розпочався. Третя хвилина пішла цієї зустрічі. В атаці Білий Барс поки що без небезпечних моментів в нашому матчі. Ось момент у білоцерківців. Грабовецькому кинути не дали, ну і вступають Вовки у боротьбу, шайбу виграють, Анкудінов атаку розпочинає, Анкудінова дуже небезпечно залишати одного, навіть проти декількох захисників, пам'ятаємо ми гол у минулому турі, виконання Анкудінова, дуже красивий сольний прохід, не залишив він шансів ні захисникам, ні голкіперу. Минулий матч, нагадаю, Вовки грали проти Краматорську і поступилася команда Ігоря Архипенка, хоча була дуже близькою для того, щоб гру в овертайм перевести. Трошки пізніше про цей матч також поговоримо. Білий Бар зараз в атаці. Момент намагався створити Владислав Брага. Брага перейшов у Білий Барс, як ми пригадаємо, з Херсонського Дніпра посеред сезону. Відзахищалися Вовки, Карпов розряджає ситуацію, віддає точний пас, Вовки намагаються в атаку вийти, але із своєї зони поки що важко їм вийти. Бачимо, Білий Барс активно пресингує на перших хвилинах матчу. Лучніков полюбляє саме ходити у чужу зону, брати на себе ініціативу, і непогано вдається, але ось з передачі останню Лучнікова не завжди виходить, іноді заграється він шайбою. Ну, ось Білий Барс шайбу відібрав. Бачимо, поки що команди придивляються одна до одної, хоча багато разів вже грали між собою. Ну, але всі розуміють, наскільки важливий сьогодні матч для обох команд. Лісняков. Не точна передача, ну і Дорофєєв на місці, на Жигалов віддає, Жигалов помиляється, відразу Дорофєєв вступає в боротьбу, шайба
майже опинилася на п'ятаку, але білий Барс не зумів цю атаку до китка довести. Ну, а тут бачимо прокидання. У Крижаних Ловків повернеться шайба у зону господарів. Як я і казав, п'ятий матч між командами в цьому сезоні. Рівність у цьому, також у цьому сезоні. Дві перемоги Ловків, дві перемоги білого Барса. І якраз в останньому матчі, який відбувся у січні, наприкінці січня, Крижані Ловки перемогли дуже впевнено з рахунком 5-2. Ну, що цікаво, той матч перервав 14 матчів у серію з поразок Крижаних Ловків в сезоні. Одна з найбільших серій із поразок. У нинішньому розіграші Української хокейної ліги. Ну і з'явився шанс у Крижаних Ловків за плей-офф, за боротьбу. За зону плей-офф, ну але білий Барс також непоганий відрізок чемпіонату провів. Декілька перемог досить важливих для себе здобув. Зараз бачимо момент, з'являється Даниленко. Не зумів він Стельмаха переграти. На місці опинився голкіпер Крижаних Ловків. Знову білий Барс в атаці. Ну тут же Стельмах зафіксував шайбу. Роман Благий, капітан команди. Найкращий бомбардир білого Барсу в цьому сезоні. Свій момент створив вже у першому періоді. Вкидання за Вовками. Вкидання залишається. Макаров. На Шейна Хефернана віддає передачу. Портний тут надійно відзахищався. Не було фолу. Бородай передачу по борту, але невдалий пас. Ну і ще одне вкидання буде. Тринадцять очок у Крижаних Ловків, 19 у білого Барсу. Бачимо, що в принципі непогана перевага у білого Барса над Вовками. Ну але пішли досить важливі матчі для обох команд. Матчі, де є шанси у обох колективів на 2 очки. Сибілєвич втрачає шайбу. Поки що бачимо, Вовки нічого не створили біля воріт крило Кучера. Ну а білий Барс раз по раз доходить до зони Крижаних Вовків. І навіть момент, декілька моментів вже створили сьогоднішні гості. Ребеник. Знову ж таки, боротьбу виграє білий Барс, але шайбу втрачає. Дорофеєв підхоплює. Знову точний пас. І знову зупинка. Дісталася, бачимо, головну арбітру сьогоднішньої зустрічі. Проблеми виникли. Тимура Чермашенцева проблеми виникли. Ну і відправився він відпочити зараз. Бачимо, шайба в нього влучила після того, як намагався передачу зробити Олексій Черемнов. І в нього влучила шайба. І Чермашенцев поки відпочине. Ну, сьогодні, як я вже казав, 4 арбітри. Гра відновилась. Дорофєєв із шайбою. На Панкова пас. Не зовсім дали, але Панков за шайбу зачепився. Зараз атака пішла у Крижаних Вовків. Передача непогана на Жигалова. Жигалов не встиг ключку підставити. Продовжується атака Крижаних Вовків. Жорстко зараз зустріли
Якщо не помиляюсь, Панкова. Ну, Панков відразу ж відповідає. Також все у рамках правил. Момент у Вовків. Немає кидка по воротах. Лише зараз, але не точно кидок. Дорофєєв не встиг за шайбу, але залишається вона у крижаних Вовків. І знову без фолу. Ну, ось лише зараз свистить арбітер. Ну, і буде у нас, я так розумію, перше вилучення в матчі. Ну, ось після цього моменту Ядловський не по правилах зіграв, ну, і відправився на лаву для штрафників. Максим Ядловський, перша більшість для крижаних Вовків в сьогоднішньому матчі. У більшості Вовки в цьому сезоні 13 шайб закинули. 12,75% реалізації більшості у крижаних Вовків. Ну, подивимось, як буде. Сьогодні Білий Барс у меншості 7 результат у лізі має по коефіцієнту надійності 76-27%. Гірше лише Маріуполь в цьому сезоні. Поки що Білий Барс захищався. Павлов шайбу підібрав. Жигалов. Ну, кидання наперед. Хефернен, хоча й швидкий хокеїст, але за цією передачею не встиг. Контратаку Білого Барсу. Трьох зараз вони виходять уперед. Бородай віддає передачу на Ружнікова. І захисники підключаються. І кидок навіть є. Стельма справляється. Панков. По борту пас робить. Непоганий пас на Анкудінова. Анкудінов за шайбу не зміг зачепитися. Знову Панков. Бачить вільного партнера. Сурін блокують його кидок. Анкудінов шайбу підхоплює. Знову на Суріна. Суріна Панкова. На Дорофєєва. Кидок Дорофєєва. Кучер справляється. Добивання. Ну і шайба не долетіла до воріт. Буде вкидання. Вони Самакарова нічого не показали. Також хокеїст Херсонського Дніпра. Ну, але на відміну від Дорофєєва, Макаров поки ще не відзначався в Вовків в цьому сезоні. Очків не набирав у складі киян. Кидання знову ж таки за Вовками. Ще 30 секунд вони будуть грати у більшості. Перехоплення ледь не сталося, але Пойманов не зумів шайбу зберегти. Кидок від Панкова невдало. Ну і Логачу бачимо портною. Це портному важко було шайбу відкинути в чужу зону. Лише з третьої спроби йому це вдалося. Дорофєєв. На цьому завершується більшість Вовків. Повертається Ядловський. Так, не офсайд. Вовків. Так, ну зараз лава Білого Барсу апелює до арбітра. Не побачив я з якого моменту. Гра вже відновилась.
На Благого пас. Карпов випереджає форварда білого Барсу. Підхоплення у білоцерківців. За воротами шайба. Благий кидок. І Стельмах фіксує шайбу. Сам намагався Роман Благий завершити атаку. Ну, Стельмах був готовий до цього. Ще одне вкидання вже в зоні крижаних вовків. Ще раз буде вкидання. Бачимо, повернувся вже. Чермашенцев наліт. Все з ним гаразд. Зараз атака вовків. Непоганий пас на Маландіна. Маландін не встиг на передачу від Сібілєвича. Лише зараз він підхопив шайбу. Але все ж таки втратили крижані вовки. Підхоплення за Жигаловим. Благий проти нього зіграв жорстко, але в рамках правил. Ну і відібрали шайбу білоцерківці. Не поспішають, як бачимо. Гребенник, передач на Бородая. Бородай побачив Грабовецька, який відкритий був, але передачу не зміг виконати на свого партнера. В атаці крижані вовки. Неточний пас. Ружніков, ну проти трьох Ружніков боровся, ну і втратив шайбу. Важко було гравцю білого Барса в цій ситуації. В атаці крижані вовки. Панков сам йшов, але, якщо не помиляюсь, офсайд був. Розчарований Олександр Панков. Дання за гостями. Пойманов пас робить. І момент з'являється у білого Барсу. І не зміг зараз у ворота влучити. Якраз таки Пойманов, якщо не помиляюся. Не вперше білий Барс створює момент. Ну і поки що поцікавіше в атаці виглядають якраз білоцерківці. З перехоплення у крижних вовків в зоні суперника. Кидок неточний. Пас на Хефермана не проходить. Гребенник цю шайбу перехоплює. Койда. Передачу віддає. Ружніков. Ружніков відбирає шайбу якраз перед воротами. Ружніков на кидок виходив, але невдалий кидок. Не дали йому кидок цей зробити. Гравці крижаних вовків вже в атаці кияни. І Ружніков надійно зіграв цю ситуацію. Шайбу перехопив для білого Барсу. Передача на Койду. Койда зумів пас віддати. І все ж таки білий Барс входить в зону суперника. Ну, але ось з передачі Бобінця не вийшло, нікого не було там з партнерів. Анкудінов. Через партнера грає, кидок майже з синьої лінії. Це не було небезпечно. Контратака у білого Барсу. В трьох вони виходять на ворота. Кидок! І 1-0. Рахунок відкрито в нашому матчі. 1-0. Білий Барс цей рахунок відкриває. Ну і показують нам Романа Благого. Ну, очевидно, що він замкнув
передачу. Контратака прекрасно вдалась у Білої Церкви. Дивимося ще раз. Ну і так, Роман Благеєв, точнісінько в кут влучив. Ну і Даниленко в якості асистента виступає. Пас класний зробив на Благого. І Благий відкриває рахунок. 1-0. 1-0. Білий Барс вже повів у нашому матчі. Ну і бачили, який провал був у захисті крижаних вовків. Вдалося перехоплення білоцерківцям. Ну і 3-1 виїжджали хокеїсти Білого Барсу в атаку. Ще момент. До Борода шайба не доходить. Ну, Борода шайбу підхоплює. Передача на Грабовецького не пройшла. Все ж таки вдалося Павлову в цій ситуації суперника випередити. Зараз може бути контратака вовків, але тут надійно грає Сергій Логач у захисті. Сібілєвича до шайби не підпускає. Не помиляється все ж таки тут Білий Барс. Надійно грають. Ну і відразу ж Жигало в боротьбу вступає. Передача до Дорофєєва. Не доходить шайба. Логач. Ну і виходить в атаку Білий Барс. Кидок від Пойманова. Стельмаху паску цю шайбу забирає. Ну, активний сьогодні і Пойманов. Ну і момент вже Пойманов мав сьогодні у першому періоді. Кидання за господарями. Левітація крижані вовки. Панкову вдалося все ж таки пас зробити, хоча вже в падінні це робив, але партнер його шайбу втратив. Атаці Білий Барс. Кидок, можливо, навіть не кидання, напевно, все ж таки це було на п'ятак. Але дуже сильна передача від Артема Гребенника. Кидок з синьої лінії, не проблема для Кучера. Панкове шайбу підхоплює. Ось момент був у Суріна, але Сурін також не очікував на те, що шайба дійде до нього. Даниленко в простій ситуації шайбу втрачає. Хефернан, сам Шейн Хефернан. Манкудінова. Манкудінова двоє відразу зустрічають. Шайба відбирає Білий Барс. Ось тут помилка. Карпов. Встиг Карпов віддати. Офсайду не було, але передача. Ось Хефернан за шайбу не зачепився. Тепер Благий вже в чужій зоні. Немає офсайду. Логач втрачає шайбу в цій ситуації. Відразу ж зустрічають гравці Білого Барса крижаних вовків у чужій зоні. Бабінець. Сам Бабінець. Орлова обігрує. Передач намагався віддати, але не точно. Контратака вовків. Ванкудінов. Ванкудінов кидок. Не здивував Ванкудінов. Кирило Кучера. Мало просто Ванкудінов мав в цій ситуації, Логач перекривав. Можливо, передачу від Ванкудінова на партнера, тому Ванкудінову нічого не залишалося, тільки як кидок робити. Ну, Кучер в цій ситуації надійно зіграв. Гра вже відновилася у нас. Дорофєєв. Вовки шайби все ж таки відбирають. Жигалов на Дорофєєва. Дорофєєв по борт, але в офсайді в очевидному був Давид Сібілєвич. І знову у нас зупинка.
Ну, що цікаво, всього 23 матчі між командами в історії протистоянь. Ну і крижані вовки лише 6 матчів перемогли. Усі інші 17 залишилися за білим барсом. Ну і вовки сьогодні фаворитами матчу являються. Ну, принаймні перед грою були фаворитами матчу. 1,7 на перемогу крижаних вовків давали букмекери. 1,9, вибачаюся, проти 2,9 на перемогу білого барсу. Панков. Поки не входить в зону Панков. Через пас грає, не точно. Дорофеєв підхоплює шайбу. По борту пас віддає Сурін. Відразу ж двоє Суріна накривають. Ще й Жигалов допомагає партнер, але якщо не помиляюсь, Жигалов якраз будуть вилучати. Налетів Жигалов відразу ж на двох, ну і арбітри побачили фол. Тут Жигалов залишає крижаних вовків у меншості. Ну і перша більшість для білого барсу в сьогоднішньому матчі. 12 шайб команда закинула в цьому сезоні у більшості. На одну менше, ніж вовки. Восьмий результат у лізі, лише 9,5% коефіцієнт реалізації більшості у білого барсу. Ну, а вовки в меншості шостий результат мають. 81% коефіцієнт надійності. 21 шайбу команда пропустила. Рибовецький. Розігрують шайбу білоцерківці. Ружніков. Кидок. І шайба в воротах. 2-0. Білий барс збільшує свою перевагу. Дуже швидко більшість свою реалізували. Ну і таке враження, що Стельмах не очікував на те, що на кидок від Ружнікова. Бачимо ще раз. Замешкався трошки Андрій Стельмах. Ну і цим скористався Ружніков, який... Ну, не без допомоги, так. Стельмаха шайбу закинув у ворота. 2-0 рахунок. Білий барс свою перевагу подвоює. Наприкінці першого періоду білий барс другу шайбу закинув. Ну, відверто кажучи, поки що набагато цікавіше білий барс виглядає за суперника сьогодні. Ну, але не будемо збувати, що лише перший період. Ще є час у першому періоді. Ну і покращує свою реалізацію. Білий барс сьогодні. Гри у більшості. Вогач шайбу отримує. Сибілєвича пас проходить, збивають Сибілєвича в рамках правил. Маландін. Передача на Дорофєєва, кидок, потужний кидок Дорофєєва, але повз ворота. Брага шайбу перехоплює. Брага сам вирішив не йти, через партнера зіграти. На Даниленко пас не проходить. Благий тут ще підключився. Даниленко на Благого пас. Тут Дорофєєв і Стельмах випередили Романа Благого. Жигалов. На цей раз Жигалов у рамках правил зіграв, але зараз бачимо, що буде вилучення. Я так розумію, що знову Жигалова вилучають вдруге поспіль. Невеличка сутичка, ну тут і Кайл Хефернан. Ні, все ж таки Панкова вилучають. Олександр Панкова, здалося, що Жигалова. Ну, але ще перед цим було порушення правил, і Панков
знову залишає крижаних вовків у меншості наприкінці першого періоду. Бачимо, все ж таки Жигалова знову ж таки вилучили ще раз. Ну і у білого Барсу вилучений Роман Благий. У більшості білий Барс все ж таки буде грати зараз. Контратака може зараз вдатися у крижаних вовків. Павлов намагався пройти Ружніков, але дуже чітко Ружніков прочитав задум Павлова. Бородай, атака пішла вже у білого Барсу. Рибовецький передач на Бородая, захищалися вовки, але ненадовго. Кидок, не доходить шайба до Стельмаха. Сушков, його пас, але передача в нікуди. Виїхали вже з цієї зони хокеїсти білого Барса. На цьому лунає у нас сирена на перерву. Перший період завершено. 2-0. Білий Барс поки що впевнено перемагає крижаних вовків. Дочекаємося другого періоду, поки що перерва. Повертаємося з вами на арену Термінал, що в Броварах, де розпочинається другий період матчу між крижаними вовками та білим Барсом. 2-0 рахунок на користь сьогоднішніх гостей. Роман Благий та Назар Ружніков відзначилися в першому періоді. Ну і, в принципі, поки що результат по грі. Білий Барс цікавіше виглядав за суперника у першому періоді. Ну і, в принципі, заслужено команда веде у рахунку. Подивимось, що нам хокеїсти і тренери підготували на другий період. Поки що в атаці білий Барс, який продовжує грати у більшості. Нагадаємо, що вилучений був Олександр Панков та Нікіта Жигалов. Зараз момент у білого Барсу. Кидок від Лядловського, але справляється Стельмах. Ну, ось перший момент створили білоцерківці у другому періоді. Що цікаво, обидві команди мають і серію поразок перед цим матчем. Вовки три матчі останні програли, поступилися Краматорського 4-3 у минулому матчі посеред тижня. Також програли Донбасу 2-7 і Кременчуку 2-4. Ну, ось хоча з Кременчуком і з Краматорським могли набрати очки, розраховувати на очки могли крижані вовки. Непогано досить команда виглядала, але все ж таки поступилася в тих матчах. Ну, а білий Барс ще більше серед поразок має, їх аж 5. Зараз момент у Даниленко. Аж 5 поразок у білого Барса перед сьогоднішньою зустрічю. Донбас останній матч команда програла, також у боротьбі з рахунком 2-3. Закінчилася більшість білого Барса у нашому матчі. Повернувся Панков, атака пішла у, знову ж таки, у білоцерківців, знову кидок, знову Стельмах на місці. Тому, як бачимо, сьогодні матч, де одна з команд перерве свою серію з поразок.
Ну і поки що білий Барс веде в рахунку 2-0. І атакує команда Костянтина Буценка. Ружніков за воротами. Медловського пас. Той за ворота Шабі повертає, очікує передачу. Але не точний пас віддає на Логача. Там ще й не Логач це був. Сушков. Сушков помиляється від моменту крижаних ковків. Але Карпов не встиг шайбу атаку цього завершити. Ключку підставити. Ну і відзахищався. Білий Барс недовго. Карпов знову з шайбою. Але передачу невдало робить, влучає, якщо не помиляюсь, навіть у свого, Ружніком. Контратаці, білий Барс, кидок Ружнікова вище дев'ятки. Шайба пролетіла. Немає фолу. Карпов на Маландіна. Маландін сам іде. Маландін залишає шайбу на Булаха. Ну, той шайбу втратив. Атака пішла знову ж таки у білого Барсу. Черемнов. Булах шайбу відбирає. Офсайду немає. Неточний пас. Дуже легко Бебінець шайбу підхоплює. Але ось з передачі не вийшло у одного з лідерів білого Барсу. І знову Бобинець помилився, ну і поїхав відпочити. Сергій Бобинець поки що не йде в нього гра. Грабовецький за ворота віддає передачу. Тут Бородає, бореться з двома суперниками, шайбу втрачає. Жигалов ситуацію розряджає, ось передачу не точно, ще й Дорофеєв не зміг цей пас приборкати. Поки що дуже важко виглядають крижані вовки. Сурін перехоплює все ж таки шайбу. Бородай. Ружніков. Ось нарешті Ружніков сам із шайби опинився. Передачу віддає на партнера. Портної, шайбу залишає в зоні крижаних вовків. Точний пас. Хефернан залишає на Панкова. Панков непогано передачу на Суріна. Той на Панкова, на Хефернана. Хефернану не вдалося замкнути цей пас. Ось першому по-справжньому небезпечний момент створили крижані вовки. Дорофеєв по борту, точний пас, Шень Хефернан, шайбу підхоплює, момент був у Кайла Хефернана. Передача точна, на п'ятак, пас. Знову ж таки не встигають ключкою підставити хокеїсти крижаних вовків, знову Хефернан. Манкудінов. Кудіно може момент з нічого створити. Дорофеєв кидати не став. Передачу натомість робить. Ми бачимо, білий Барс вдало відзахищався. Орлов. Майже пройшов Орлов суперник, але все ж таки в останню мить вдалося хокеїсту білому Барсу завадити форварду крижаних вовків атаку продовжити. Зараз непогана контратака білого Барсу. Брага, його кидок блокують. Ну і тут прокидання вовків. Бачимо, білий Барс справився з атаками численними вовків останні хвилини. Ну і важко дихає Шейн Хефернан.
Кидання за білим барсом. Кідок навіть є від Богдана Грицюка, але кідок не сильний. Стельмах шайбу зафіксував. Ще одне кидання у нас буде. Ще одне вкидання, покинула шайба. Межі майданчику. Ну, ось якраз це після поразки від Донбасу. Костянтин Буценко наголошував, що не вистачило сил команді, щоб виконати план на гру. Ну і дуже близький був білий барс, щоб за очки зачепитися в тому матчі. Ну, але не вдалося. Донбас переміг. Ну, схожа ситуація була якраз у матчі між Крижаними Вовками та Краматорськом. Ну, але й Вовкам не вдалося в тому матчі за очки зачепитися. Кидок від Маландіна, вище воріт шайба полетіла, і тут у нас зупиняє гру рефері. Так, ну я так розумію, зараз буде вилучення за порушення кількісного складу Вовків. Так, більшість буде зараз у білого барса. Саме на це полювала лава білоцерківців. Бачимо невеличка нарада між арбітрами. Ну, рішення, так розумію, вже рішення прийняли арбітри. Ну, Андрющенко поїхав на лаву до штрафників. Пригадаємо, що білий барс першу ж свою більшість у матчі реалізував тоді, коли закинув шайбу Назар Ружніков. Зараз в атаці знову ж таки білоцерківці. Сушков сам намагається пройти. Не вдало знаходить Ружнікова. Розігрують шайбу білоцерківці. Бородай сам не зумів на кидок вийти. І зараз момент, Бородай знову ж таки, але зафіксував шайбу Андрій Стельмах. Бачимо, в щиток Стельмаху шайба потрапила після кидка від Бородая. Ну, скоріше, навіть на кидок відлетіла просто шайба від ключки. Бородай досить ретельно тримав захисник Крижаних Вовків. Даниленко передачу на Гребенника віддавав, той далі грає. Грицюк, Гребенник. Поганий пас, Бабінець, ну і там Благий ще був майже перед воротами і в разі чого міг цю шайбу підправити у ворота, ну але все ж таки Стельмах справився. Впорався з цією ситуацією, голкіпер Крижаних Вовків, багато сьогодні роботи Андрія Стельмаха. Побільше, ніж у Кирила Кучера. Грицюк передачу непогано віддавав на Даниленко, але пас не пройшов. Залишається білий барс із шайбою. Бабінець проти Жигалова знаходить вільного партнера. Ось момент у Благого.
не зумів завдати кидка. Заблокували його вчасно гравці крижних вовків. І ще один кидок. На цей раз Даниленко сам намагався завершити атаку. Не вдалося. Ще момент у Романа Благого. Знову ж таки кидок повз ворота. Ось відверто не пригадаю моментів схожих у крижаних вовків сьогодні. Білий Барс поки що набагато краще виглядає. Офсайд. Фіксують тут арбітри. Ще одне вкидання буде. Ну і для вовків, напевно, прикро, що Білий Барс 2 очки набрав в матчах проти Краматорську. Нагадаю, що на минулих вихідних білоцерківці грали проти Краматорська. 2 матчі поспіль. Один матч перенесений другого туру. Ну і в обох матчах до овертайму справа доходила. Не дивлячись на те, що Краматорськ 2 овертайми виграв, все ж таки Білий Барс по одному очку за ті 2 матчі набрав. Ну і ще далі від вовків команда відірвалася в таблиці. Ну а вовки, як я вже казав, свій матч Краматорську в основний час програли, хоча виглядала команда непогано. Ну так, якраз вовків Хефернан. За воротами Шейн Хефернан. Манкудінов допомагає своєму партнеру. Передача непогана, але до кидка справа не дійшла. Ну і в шайбу вже Білий Барс намагається зустріти крижані вовки суперника, що в чужій зоні вдається все ж таки шайбу перехопити. Кудінов. Корпус ставить і шайба залишається. Шукає партнера Іван Кудінов. Бачить його. Ще немає кидка, лише зараз не вдали. Знову Кудінові з шайбою. Затяжна атака крижних вовків. Передача, момент, кидок від Макарова, але справляється Кирило Кучер. Ну і ледь не вперше голкіпер Білого Барсу в гру вступає в другому періоді. Лучников, шайба підхоплює Діміт Лучников, передача і кидок, шайба у воротах, 2-1, скорочує відставання крижані вовки. Ну і на Лучникова цю шайбу запишуть, хоча можливо хтось підставив там ключку. Ну і несподіваний кидок відбувся, Лучников все ж таки ризикнув, ну і все ж таки влучив у ворота. Так, мені здається, все ж таки Лучников автор закинутої шайби. З цього повтору має бути видно. Ну так, Діміт Лучников відзначається. 2-1 рахунок. 2-1 рахунок стає. Ну і майже всередині другого періоду вовки. Скоротше відставання. Ось момент у Білого Барсу. Знову ж могли ж такі білоцерківці перевагу дві шайби повернути в цей матч, але не вдалося їм. Ще в атаці Білий Барс. Даниленко. Передача непогана. Не доходить цей пас. І кидок від Сергія Бабінця. Кидок не вийшов у гравця білоцерківців. Рахунок залишається 2-1.
Так, Лушніков другу шайбу в сезоні закинув. Захисник крижаних вовків. Благий, який є відкрив рахунок у матчі, ще збільшив свою перевагу у бомбардирській гонці у своїй команді. Для нього це 18-та шайба для Романа Благого. Ну а Ружніков четверту свою шайбу в сезоні закинув. Кидання за вовками. Фернан. На Орлова. Непоганий пас. Орлов, але нікого немає там на п'ятаку з партнерів. Тому Орлов притримав шайбу. Хефернан. Непоганий розіграш. Ну і Павлов це був. Підключився захисник вовків до атаки. Шайбу господарі втратили. Грабовецький не точно грає. Павло вже в захисті. Всюди захисник крижаних вовків встигає. Неточний пас. Перехоплений від другого Барсу. Ну і тим самим відповідають вовки. Непогана атака. Хефернан. Кидок. Не переграє Кирило Кучера. Хефернан, напевно, до останнього сподівався, що Кучер кинеться на шайбу. І так намагався обіграти голкіпера канадський хокеїст, але все ж таки залишився Кучер на місці, ну і Хефернан у голкіпера влучив. Ну ось момент з'явився, вовків могли підопічні Ігоря Архипенка рахунок зрівняти поки що. Не вдалося. Гра поцікавіше пішла в нас. Перехоплення з шайбою Пойманов. Передачу робить на Брагу. Ще момент. Метушня зараз перед воротами Стельмах, але все ж таки шайба не залітає у ворота. Пойманов момент мав, у ворота не влучив, ще й Брага намагався шайбу добити у ворота. Спокійно Стельмах ще й зіграв, відразу шайбу зафіксував. Не залишив шансів гравцям білого Барсу. Виборює все ж таки Гребенник шайбу для своєї команди. Благий атаку продовжує. По борту передачу намагався віддати, але не зовсім сильно вийшла ця передача. І легка здобич для крижаних вовків. Виходять в атаку білоцерківці. Даниленко притримує шайбу. Підкидок. Портной намагався синю лінію влучити у ворота, але повз ворота шайбу відправив. Ну і Благий його кидок фіксує Стельмах. Кидання виграють його гравці крижаних вовків. Відразу ж білий Барс у відбір вступає. Шайбу виграє Ружніков. Орлов все ж таки шайбу виграв, але відразу ж двоє хокеїстів білого Барсу за шайбу борються. Все ж таки Бородай шайбу виграв, але передачу зробив не точно. Ще й наліт невдало впав. Атака у вовків. Анкудінов і Хефернан виходили в атаку, але все ж таки встигли. Білоцерківці в захист.
Міщенко дінув шайбою. Передача. Немає взяття воріт. Хоча Кудіна вже підіймав руки, сигналізуючи арбітру, що є гол. Кидок Грабовецького. І знову ж таки у стельмах у грі. Анкудінов тут не про гол агітував арбітра, про те, що порушення правил було проти його ж партнера, але все ж таки рефері не дав свисток. Гра продовжується, Лучников, невдалий пас. Логач перехоплює шайбу, по борту передача віддає неточно. Карпов, Лучников. Знову Карпов. На Маланді там точно грає. Непоганий пас. Сібілєвич накриває відразу ж його Сушков. Ще й впав Сібілєвич в рамках правил. Атака білого Барсу. Пойманов пас віддає. Знову Пойманов. Помиляється при передачі. На цьому завершується атака білого Барсу. 4,5 хвилини ще грати у другому періоді. Лучников, немає офсайду. Сурі, непоганий пас. Кидок у дальній кут. Добивання. Кучер шайбу не зафіксував. Все ж таки зупиняє гру арбітер. Не зовсім вдало зіграв Кирило Кучер в цій ситуації. Тут намагався шайбу зафіксувати, але не зміг. По зрадницьки вона викотилася з-під його паски. Ну і цим намагався скористатися гравці крізних кутків. Проте рахунок незмінний залишається. Кидання за білоцерківцями. Перехоплення Вовків на п'ятак, пас, немає китка. Засильний пас на Сергія Бабінця, навіть такий майстер. Такому майстру навіть дуже важко такі передачі обробити. Знадобінець, на цей раз вдало зіграв Даниленко. Даниленко залишає шайбу на Сергія Бабінця. На благого пас, кидок повз ворота. Стельмах здивовано так проважав цю шайбу очима. Тут шанс з'являється Вовків. Чули, що все ж таки арбітри вилучили Бабінця за затримку ключкою. І в більшості грають зараз хокеїсти господарів. Бородай намагався контратакою розігнати білого Барса. Не вдало. Анкудінов. Анкудінов це Сурін був. На Панкова намагався пас віддати. Не точно. Дорофеєв. Макаров на Панкова. Панков розганяє атаку Вовків. Не вдалий пас. Підхоплення. Ружніков. Передачу непогано робив Ружніков, але не дійшла вона. Ми бачимо, шукає білий Барс свої шанси в контратаках. Дорофеєв.
Анкудінов. За ворота на Суріна. Макаров. На Дорофєєва. Не став кидати Дорофєєв. Передача. Немає кидка. Панков. З Дорофєєвим обігрався. Знову Панков на Анкудінова. Панков. Дуже невдалий пас від Панкова. Білий Барс контратакує. Передача. І все ж таки не влітає шайба у ворот. Але ще Білий Барс в атаці. Кидок. Але блокує цей кидок від Артема Портного. Ну і вилітає шайба за межі майданчика. Бачимо, не грає Білий Барс на відбій. Шукає свої шанси в контратаці, навіть граючи у меншості. Завершується більшість для крижаних вовків. 3 секунди залишається, але буде ще одне вкидання у зоні Білого Барсу. Повертається в гру Сергій Бабинець. В повних складах грають команди. Хефернан, неточний пас. Даниленко. Оборту передача. Видивляється Жигалов, де суперник. Ну, дали пас, Орлов, але офсайд. Фіксує знову ж таки арбітр. Нагадаю, що останній матч у Броварах між цими командами завершився перемогою Вовків. Було це на початку грудня. І 5-4 тоді Вовки перемогли. Дуже цікавий матч відбувся. Результативні матчі між командами. Грить в боротьбу за шайбу крижані вовки. Ну, дуже легко Білий Барс собі шайбу повертає. Ще непогана контратака може провести. Білий Барс, кидок! 3-1! Рахунок стає! Білий Барс наприкінці другого періоду закидає шайбу. Ну і вітання приймає, якщо не помиляюсь, Денис Бородай. 3-1 рахунок. Ну і свій шанс реалізували білоцерківці в контратаці. Бачимо, дуже легко Бородай у пустий кут відправив цю шайбу. Не встиг закрити пустий кут Андрій Стельмах. 3-1 рахунок стає. Ну і ця тактика на контратаку Білого Барсу все ж таки вдалася. Ну і додай, звичайно, ця закинута шайба мотивації і настрою Білому Барсу на третій період. Ну, а вовки, можливо, ще більш заведені будуть на останню третину цього матчу. Ну, ще 10 секунд грати у другому періоді. В атаці Білий Барс, Портной завадив йому Даниленко. Ну і на цьому лунає
сирена на перерву. 3-1 рахунок на користь білого Барсу за підсумками другого періоду. Ну і очікує нас дуже цікавий період під номером 3. Поки що відпочинемо. Розпочався у нас третій період матчу між крижаними вовками та білим Барсом у Броварах. Бачимо рахунок після двох періодів. 3-1 на користь білого Барсу. Не дивлячись на те, що вовки додали у другому періоді, навіть закинули ворота білоцерківців. Проте білий Барс наприкінці другого періоду свою контратаку провів і шанс свій реалізував, відновив перевагу дві шайби на свою користь. Подивимося за третім періодом, який стане вирішальним в цьому матчі. Ну, хоча, можливо, і не вирішальним. Подивимося. 20 хвилин є у команд. Розпочинається період з атаки білого Барсу. Благий передачу робить по борту неточний пас. Перехоплення зараз у вовків. Анкудінов помиляється при передачі. Ще атака вовків, кидок! Не вдається все ж таки кидок у Дениса Бородая. Бородай, який реалізував ту саму контратаку наприкінці другого періоду. Ну і ледь-ледь зараз Бородай все ж таки дістав до себе Бородай, якщо не помиляюсь, навіть стійку влучив. Дивимося ще раз. Якраз на тому самому моменті, де себе влучила. У стійку повтор перервали. Ну, вже здається, Укркас Воріб зараз врятував крижані вовки від четвертої пропущеної шайби. В атаці кияни. Ось момент, кидок. 3-2. 3-2 вовки знову скорочують відставання в нашому матчі. Це Шейн Хефернан відзначається. І закидає другу шайбу своєї команди в сьогоднішньому матчі. Ну і знову ж таки дарує надію крижним вовкам на те, щоб врятувати сьогоднішню зустріч. Власний кидок від Хефернана в дев'ятку Кучер не при справах. Був в цій ситуації дуже важко було голкіперу білого Барсу зреагувати на цей кидок від Хефернана. 3-2, 3-2 рахунок. Ну і ще цікавіше у нас стає матч. Ну, але поки що ще білий Барс перемагає. Хоча вже з меншим рахунком. Передача від Благого на Даниленка не пройшла. Перехоплення вовків. Немає офсайду. Панков. На Соріна пас. Сорін, його кидок. Ось на цей раз Кучер надійно зіграв. Сорін в падінні кидок зробив. Намагався Сорін всіх тут пройти. Весь захист білого Барса. Ну і сам атаку завершував. Невдало для нього. Перехоплення від Грабовецького. 3-1 атак, але повернулися вже хокеїсти крижаних вовків. І на прикрість для білого Барсу ще й в офсайд був у Артема Грабовецького. Несподівано, напевно, для всіх Грабовецький шайбу перехопив. Кидання, вовки його виграють. Черемнов намагається саме піти, його зупиняти. Карпов підхоплює. Маландін. Маландін сам. Робить передачу. Кидок. Не доходить шайба до Кучера. Ще момент. Карпов. Повз ворота. М'яка навала зараз від крижаних вовків. Лучников шайбу виборює. Лучников якраз відзначився першою закинутою шайбою у складі крижаних вовків у другому періоді. Маландін. За воротами він. Маландін. Непоганий пас за ворота. З передачі не вийшло на Костянтина Карпова. Черемнов на Лучникова.
Лучников вивів шайбу. Із зони суперника, ну і цим атаку завершив. Крижаних кружків, ну і швидкі зміни зараз команди проводять. Бортної шайбу залишає партнеру. Гребенник віддає пас. Даниленко атаку намагається білого барсу продовжити. Неточний пас на Романа Благова. Ну і зупиняє гру арбітер. І бачимо, не розуміють навіть хокеїсти білого барсу, чому гра зупинилася. Все ж таки шайба не вийшла в тому моменті за межі майданчика. Але все ж таки вкидання буде в зоні Вовків. Кидок, не доходить шайба до Андрія Стельмаха. Заблокована вона. І ще у нас одна зупинка гри. Знову невеличка нарада між арбітрами. Так, ну нарада була, звідки гру відновити. З нейтральної зони її відновлюють. Боротьба за шайбу, за білим барсом залишається ця боротьба. Маленько, шайбу пропускає, немає офсайду, Роман Благий. І шайбою він. Залишає її на Даниленко, той далі продовжує по борту. Бабінець виборює шайбу в боротьбі проти Жигалова. Непоганий пас на п'ятак, на Сушкова. Сушкову не дали як слід кинути. Контратака Вовків, невдалий пас. Сурин. Чуємо. У Вовків пошвидше, щоб зміна відбулася від тренерів команди. Дорофєєв, кидок, підставлена ключка, шайба залишається у грі. Гаряче зараз було біля воріт білого барсу. Атака Білої Церкви. Грабовецький проти Павлова боротьбу веде. Ще й Сушков, але ось невдало. Вовки шайбу відкидають, передачу недало зробили хтось з гравців Вовків, і все ж таки білий барс шайбу залишається, хоча кинуть, пресингує Хефернан Гребенника. Атака, Качан, невдалий пас, підкоплений за білим барсом. Пойманов. Ну і Пойманов намагався по борту пас віддати, але помилиться з передачі. Вовки шайбою Маландін. Сам завершує атаку Маландін. Кучер на місці. Лучников. Сам пішов Лучников, кидок прямісінько в Кучера. Підкидок Дорофєєву, лягає під цей кидок гравець білого барсу, блокує шайбу. Бабінець, ну його випереджає захисник Крижаних Вовків. Не розганяє атаку, кидок майже з центральної лінії.
Ще атака Вовків продовжується. Панков. І контратака у білого барсу. Даниленко! Не зміг переграти Даниленко Андрія Стельмаха. Який же ж момент зараз був у білого барсу. Дуже небезпечні контратаки у білоцерківців сьогодні. Ну і завдяки Андрію Стельмаху зараз білий барс не закинув четверту шайбу. Кидання. Кидання. Все ж таки вилучають гравця крижаних Вовків. Павлов отримує 2 хвилини штрафу. Зараз у більшості грає білий барс. Перше свою більшість у матчі білий барс реалізував. Ружников відзначився. Ядловський так розпочинає білого барсу, входить в зону суперника, але невдалий пас віддав. Ми бачимо контратака зараз у Вовків. Передача Анкудінова на Хефернана. Блокують її захисники білого барсу. Дорофєєв, сильний кидок вперед, відкидає шайбу у зону суперника. Ще Анкудінова там дісталося у боротьбі з гравцем білоцерківців. Трохи часу Вовки виграли. Невдалий пас. Панков не зрозуміло, куди побіг. Без шайби. На нього йшла передача. Білий барс в зоні суперника. Передача. Стельма грає надійно. І що? І 4-2. 4-2 рахунок стає. Білий барс реалізує другу більшість в сьогоднішньому матчі. І знову ж таки перевагу в дві шайби відновлює Сергій Бабінець. Відзначається. Бачимо, вболівальники білоцерківців також сьогодні на арені. Підтримують команду, ну і все ж таки Бабінець добив шайбу у ворота. Тричі Стельмах врятував команду, ну ось Бабінець не лише добив шайбу у ворота, ще й відібрав її. Так, я так розумію, дивляться повтор арбітри, так? Так, дивляться відеоповтор голу. Подивимося, що зараз вирішили арбітри. Зараховують взяття воріт. 4-2, рахунок стає. Білий барс відновлює перевагу у дві шайби. Ну і Бабінець відзначається. Бабінець, який лише з нового року вперше в цьому сезоні зіграв, ну і вже Бабінець 7-му шайбу закинув в цьому сезоні. Ну, лише з січня, якщо не помиляюсь, розпочав грати в цьому сезоні Сергій Бабінець. Кидання за Вовками. Є ще час у них.
Орлов, шайбою, кидок повз ворота. Кидає Орлов, непоганий був момент у Іллі Орлова. Немає фолу, продовжується у нас гра. Вовки в атаці, втрачають шайбу. Анкодінов, перехоплення. Ось невдало в цій ситуації зіграв Черемнов. Невдало шайбу прийняв. Невдало обробив. Ну і момент втратили. Крижані вовки, в атаці зараз білий барс. Брага. Передачу робить на п'ятак, за сильний пас. Логач підхоплює шайбу, кидок, Стельмах фіксує шайбу у пасті. Ну і кидок від Сергія Логача. Який впорався Андрій Стельмах, гра відновилася, вовки в атаці, невдалий знову ж таки пас. Так, ну і знову зупинка. Забагато їх у третьому періоді. Кидання і кидок. Ну і вже Кучер у гру вступає. Кирило Кучер. І ще одне буде вкидання. Ще одна невеличка пауза. Білибар скидання виграє. Грабовецький пропускає шайбу далі, але нікого там немає з гравців білого барсу. І ще одна зупинка, оскільки прокидання. Повернеться шайба до зони білого барсу. І перемога сьогодні збільшить перевагу білого барсу над крижаними вовками в таблиці. До 8 очок. Ну і самі розумієте, що грати у регулярному чемпіонаті вже не так багато залишилося. Ну і, звичайно, вовкам хотілося б сьогодні результат на свою користь оформити. Ну, проте білий барс, як ми бачимо, досить впевнено виглядає в сьогоднішньому матчі. Ось ще одне вилучення у вовків. Кайл Хефтернан отримує 2 хвилини штрафу. І білий барс у більшості грає. Чергова більшість. Дві більшості вже сьогодні до трійки реалізували свої. Це п'ята в сьогоднішньому матчі для них. Гребенек передачу отримує. Обігрується з захисником. З Грицюком. Гребенек повертає на Даниленка. Непоганий пас. І ось момент створює білий барс. Благий передачу робив на Бабінця, якщо не помиляюся, пас від Благого не пройшов. І ще одна зупинка. Анкудінов завівся тут. Не бачу з ким, з Гребенником, здається. І Анкудінов відправляється на лаву для штрафників. Так, ну і Гребенник також. Вопільне вилучення бачимо. Завелися обидва хокеїсти, ну і отримали свої 2 хвилини штрафу. Загрози 2 хвилини штрафу
Покараний Артем Гребенів, номер 19-19, команда «Білий Барс». Він вже покараний 2 хвилини штрафом за неспортивну поведінку. За удар суперника ключкою 2 хвилини штрафом покараний Андрій Анкутінов, номер 55, команда «Крижані Вовки». Він же покараний 2 хвилини штрафом за грубість. Відання з «Білим Барсом». Намагаються Вовки за шайбу зачепитися. Не вдається їм. Момент у Романа Благого. Сам буде завершувати його. І кидок повз ворота від Романа Благого. Ще один свій шанс не реалізовує «Білий Барс». Логач отримує пас. Логач на паузі. Бабінець. Даниленко шайбу залишає. Логач. Обігрується з партнером. Даниленко, кидок! І все ж таки Андрій Стельмах не дав шансів Благому добити шайбу у ворота. Знову скидання за «Білим Барсом». Благий з шайбою. Бабінець. Даниленко. Знову Бабінець. Знову Даниленко. Передають. Кидок навіть був. Не здивували вони Андрія Стельмаха. Контратака не вийшла. Вовків. Бабінець. Суперника прибрав. І... двох відразу ж намагався пройти. Шайбу залишився Сергій Бабінець. На Даниленко пас віддав. Логач. Його кидок, з яким справляється Андрій Стельмах. У паску шайбу забирає. Ще 15 секунд буде «Білий Барс» грати у більшості. Чергове вкидання в нашому матчі. Знову «Білий Барс» його виграє. Вже інша зміна у «Білого Барсу». Кидок в момент. І є гол. Так, зараховують взяття воріт. 5-2. «Білий Барс» ще більшим рахунок на свою користь робить. Не встиг повернутися п'ятий хокеїст на лід. Ну і що, і Ружніков робить дубль, так? Ружніков добиває шайбу у ворота. Ще й Стельмах також кут втратив. Ну і Назар Ружніков дубль робить. І робить рахунок 5-2 в нашому матчі. На користь «Білого Барсу». З передачі Дениса Бородайонова, 17-й, Артема Гаворецького, номер 21-й. Шайбу закинув Назар Ружніков, номер 13-й. Вовки в атаці. Андрющенко сам намагався пройти суперника невдало. Карпов шайбу підхоплює. Ну, є ще, звичайно, час. Укрижених Вовків. Ну, але «Білий Барс» дуже впевнено виглядає. Ну, є свої шанси. Команда дуже гарно реалізує сьогодні. Також для «Білого Барса» цей матч важливий. Перехоплення. За «Білим Барсом» Даниленко не ставити сам. Знаходить передачу Сергія Бабінця. Бабінець на Благого. Той кидок і Стельмах себе фіксує.
Не розчарований, Благий. Бобінець, обкрадають його гравці крижаних вовків, атака не вдасться. Атака зараз крижаних вовків, вовками, ще одна у нас зупинка. Ось з'являється шанс у вовків. У більшості вони зараз будуть грати. Даниленко вилучений на 2 хвилини. І більшість тепер у крижаних вовків. Панкович з шайбою. За ворота пас віддає. Знову шайбу Панков. Кудінов. Панкове. Передача на п'ятак. Неточний пас. Ну і відкинули шайбу. Жодна вовків Білий Барс. Відзахищалася. Нова атака вовків. Кучер підіграв команді. Але ось потім помилився захисник Білого Барсу. Передачу неточно зробив. Макаров. Неточний пас. Ну і буде контратакувати Білий Барс не вперше. У цьому матчі не боїться в чотирьох команд атакувати ворота суперника. Відбирають шайбу крижані вовки. Знову ж таки перехоплення. Ось лише зараз. Білий Барс перехоплює шайбу, кидок поки що невдалий. Макаров. Точний пас на Дорофєєва. Дорофєєв в зону входить. По борту пас. Невдалий пас. Пойманов тут надійно відіграв. Павлов. Шайба залишає. Орлова зупиняє. Дорофєєв. На Хефернана. Хефернан залишає шайбу вовкам. Перехоплення. Білий Барс вже грає в повних складах. Бабінець кидок у ближній кут. Парирує цей кидок Андрій Стельмах. Відповідь від вовків. Кидок від Хефернана, але повз ворота він кидає. Ну і на цьому атака завершується. Не повз ворота, Кучер шайбу спіймав. Здалося, що вилетіла шайба за межі майданчика. Ружников кидання виграв, Грабовецький не зміг все ж таки за шайбу зачепитися. Прокидання. 4 хвилини залишилося грати у третьому періоді. Все менше часу вовків і все ближче Білий Барс до бажаної для себе перемоги сьогодні. Карпов. На двох суперників поїхав Карпов, але шайбу залишив для своєї команди. Ось Маландін. Маландін. Черемнове. Шайбу перехопив. Передачу намагався на п'ятак подати не точно. Залишається шайбою крижані вовки. Маландін.
Маландін робить пас. Грабовецький зустрічається тут з Лучніковим. Знову Маландін із шайбою. Перехоплення, кидок. Позорота шайба проходить. Карпов підхоплює її. Знову Маландін. Черемновий кидок повз ворота. Знову Маландін на п'ятак. Пас не проходить. Карпов. Неточний пас. Маландін. Ну і завершується атака білого Барсу. Маландіна шайбу відібрали. Ну і спроба білоцерківців атаку свою провести. Зупиняє гру арбітр. Ядловський впав у боротьбі з Суріним. Шайба у грі. Немає прокидання, ну, але не зуміли гравці крижних кутків тут за шайбу зачепитися. Виходить в атаку білий Барс. Гребеник сам шайбу веде, знаходить Даниленко. В останній момент Даниленко заблокували. Пішли останні дві хвилини матчу. Кидок! І 6-2 рахунок стає. Білий Барс ще збільшує свою перевагу. Роман Благий також робить дубль сьогодні. Ну і практично приносить перемогу білому Барсу. Дуже класно все зробив Роман Благий. Ну і капітан команди відзначається. Він не прикритий був. І бачимо, як класно обіграв він Андрія Стельмаха у цій ситуації. Рахунок став ще більшим на користь білого Барсу. 6-2. 6-2. І білий Барс таким чином. Ну, є ще, звичайно, час, але часу цього дуже мало. Манкудінов втрачає шайбу в боротьбі з Логачем. Логачий Орлова накрутив, обійшов. Ну, все, тут був Вовків, то Манкудінов шайбу не став чіпати. Орлов, його кидок, дуже легко Кучер справляється з цим кидком, Ружніков. Немає офсайду, Пойманов із шайбою, Брага, ось Брага помилився при передачі. Ось момент у Вовків, Хефернан кидок, повз ворота. Можна сказати, що й не щастить Вовкам сьогодні. Такі моменти непогані були у крижаних Вовків. Ну і білий Барс зіграв ще й надійно в захисті. Дорофеєв, наприклад, сьогодні майже непомітний весь матч, хоча це найактивніший гравець крижаних Вовків в останніх матчах. Тим паче, як перейшов він. Так, у нас бійка тут. Бійка. Дуже швидко завершилася ця бійка. Ну і зараз обидва хокеїсти, звичайно, поїдуть на лаву для штрафників. Не здивилося, якщо це Кайл Хефернан. Один з гравців Вовківні. Все ж таки це його брат Шейн. Ну ось Шейн Хефернан не пам'ятаю, щоб заведений був на бійку у матчах. І Грабовецький також.
брав участь у цій бійці, ну і обидва будуть вилучені. Кефер, якщо я не помиляюсь, взагалі у роздягальню поїхав. Ми бачимо задоволені. Задоволена лава білого Барсу. Декілька секунд залишилося до того, щоб зафіксувати перемогу білоцерківців. Так, ну Хеферна не поїхав у роздягальню, так, і немає нікому. З гравців немає його, щоб він не поїхав на лаву для штрафників, ну, Анкудіна замість нього поїхав відбувати штраф. Атака білого Барса не вдалася. Невдалий пас, перехоплення білого Барсу. Ну і на цьому лунає фінальна сирена сьогоднішньої зустрічі. Фіксуємо перемогу білого Барсу над крижаними вовками з рахунком 6-2.